Слава Ісусу Христу! Насправді Бог дуже добрий до нас. Амінь. Чому добрий, друзі? Тому що дивлячись на сьогодення, дивлячись на той світ, який нас оточує, і враховуючи те, що ми знаємо Його, то є велика милість. Алілуя! Тому що ту надію, яку ми маємо, немає пересічний українець. Але сьогодні ти і я, ми маємо такий один момент, про який я зараз дуже коротко постараюся пояснити. Тому що він є дуже цінний для мого життя. І я думаю, що він також є цінний для життя будь-якої людини. Я читаю Євангеліє від Луки, 8 розділ. І 22-й вірш. І сталося. Одного з тих днів увійшов він, тобто Ісус, до човна, а з ним його учні. І сказав він до них: «Переплиньмо на другий бік озера». І відчалили. А коли вони плинули, він заснув. І знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його, і сказали: «Учителю, учителю, гинемо». Він же встав, наказав бурі й хвилям, і вони вщухнули, і тиша перестала. А до них він сказав: «Де ж ваша віра?» І дивувались вони, перестрашені, і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають?» Ну, я зразу постараюсь дати відповідь на запитання, хто ж це такий? Це Ісус, друзі, який живе в твоєму, який живе в моєму серці. Це той Ісус, про якого ми сьогодні проповідуємо, про якого ми співаємо, і який полюбив тебе і мене настільки, що віддав своє життя за тебе і за мене. Алілуя! Дуже коротко. Потрібно було перепливти на другу сторону. Було тихо, було спокійно. Всі сіли в лодку, почали пливти. Раптом Біблія не говорить про причину. Ми інколи шукаємо причину, задаємо питання: а чому? Ну, а попробуйте догадатися, чому піднялася буря? Чому почав дуть вітер? Чому піднялися хвилі? Чому почали заливати лодку? Ми можемо тільки догадуватись, чому так відбулося. Але Біблія каже, що воно так сталося. І учні почали щось робити, почали, я думаю, підручними якимись засобами вичерпувати цю воду. Ну, що можуть, те роблять, так? Я так розумію. Коли лодку заливає, то хто чим може, той так ту воду звідти вибирає, тому що, ну, іншого шляху вони не знають і не розуміють, як спастися. А Ісус, що робить Ісус? А Ісус спить. Ну, ви скажете, ну, якось воно неправильно. Всі черпають, а він спить. І вони черпають, черпають, бачать, що діла нема, і до Ісуса: «Господи, що кажуть? Гинемо. Рятуй нас». Ісус став, подивився навколо. Знаєте, людині, от Ісус же теж був людиною, правда? От як вас зразу тако розбудять, то потрібно ж кілька секунд, щоб прийти до тями, правда? Щоб зрозуміти хоча б, де ти, от, і що відбувається. Ісус став, подивився навколо, оцінив ситуацію, підняв руку, каже: «Тихо, заспокойся». А тоді звернувся до своїх учнів. Каже: «Яке слово сказав? Маловірні». І продовжує, каже: «А де ваша віра? Як ви собі, ну, я продовжу. Як ви собі уявляєте, що я разом з вами, з цією лодкою, піду на дно? Ви так собі уявляєте, так? А як те, про що я вас вчив? Як те, що я вам говорив? Як все те, чого ви
біля мене ходили, вчилися, і куди воно поділося? Як ви собі уявляєте, що я разом з вами піду на дно? Ви знаєте, ця лодка могла б піти на дно, і багато лодок пішло на дно, але там була одна різниця. В тих лодках не було Ісуса. І я хочу зараз цю паралель провести, щоб ви мене зрозуміли. Я задаю сьогодні запитання. Скажи, будь ласка, дорогі друже, в твоїй лодці Ісус є? Ну дай відповідь, ти маєш твердо сказати, є або ні. Є в твоїй лодці Ісус? Є. Скажіть, будь ласка, твоя лодка з Ісусом може піти на дно? Ні. Ніколи. Запам'ятайте це. Запам'ятайте це на все своє життя. Якщо в твоїй лодці є Ісус, вона ніколи на дно не піде. Але, Ісус завжди може підняти руку в будь-яку секунду, чуєте? Я дуже хотів би побачити тих учнів, які ось вони всі мокрі, вичерпують оцю воду, вичерпують її, і вже вони опустили руки, кажемо, все. І дивіться, що вони проголошують, що вони кажуть, гинемо. Ісус каже, ну. І от вони стоять, отакі всі стомлені, змучені, руки опущені, надія втрачена, віри нема. А Ісус просто піднімає руку, каже, затихни і заспокойся. Проходить кілька секунд. І ці вучі дивляться такими здоровенними очима, кажуть, хто це такий? У них там все починає мінятися в голові. Вони починають все, хто це такий? Він є в твоїй лодці. Він є в твоїй лодці. В моїй є. Сьогодні весь світ хвилюється, що буде завтра. І я не знаю, що буде завтра. Але я знаю, що в моїй лодці є Ісус. І якщо Він сів, щоб плисти зі мною на той берег, то, скоріше всього, з Ісусом на той берег, як ви думаєте, я попаду чи ні? Попаду. А яка причина, друзі? Бо в мене лодка крепка, бо я хороший моряк, чи якась інша причина? Ні. Бо в моїй лодці є хто? Ісус. Це все, що я хотів вам сьогодні сказати. Запам'ятайте, якщо в твоїй лодці є Ісус, ти обов'язково з ним допливеш туди, куди почав з ним плисти. Алілуя! Інше діло, якщо ти думаєш, що в твоїй лодці є Ісус, це вже інше діло. Тоді нема кому стати, підняти руку і заборонити. Але учні зрозуміли, в той момент вони багато що зрозуміли. Вони зрозуміли, що Ісус для них все. Якщо потрібно, Він зробить, що буде хліб. Якщо потрібно, Він підніме руку і скаже, замовкне. Якщо потрібно, Він навіть подивиться на Петра і запитає, чи любиш ти мене? Я думаю, Петро не один раз думав, Господи, як добре, що ти мені тоді питання ти задав. А то він мучився все своє життя, що він предав Ісуса. Але він подивився на нього, каже, чи любиш ти мене? Люблю. Три рази. Любиш ти мене? Люблю. Три рази відрікся, три рази покаявся. І скажіть, будь ласка, чи викреслив його Ісус? Ні. Ісус завжди стає на сторону людини. Завжди. Як би важко тобі не було? В яку б халепу ти не потрапив? Як би низько ти не впав? Він завжди готовий прийти, протягнути руку тобі. І пам'ятай, що він має силу і владу над всім. Алілуя. Хтось думає, це від Путіна може залежить, чи буде завтра війна, чи ні. Я зараз буквально коротенько, воно просто є в моєму серці, хочу вам сказати. Бо навряд чи ви докопаєтесь до нього. Я сам скільки років читав Біблію і ніяк не міг поняти. Є одне місце про Іону, пам'ятаєте? Історія в Біблії, книга пророка Іони. І Біблія каже, що коли Іона не послухався Бога і сів на корабель, щоб плисти в зовсім другу сторону, протилежну, то що зробив Бог?
підняв на морі що? Шторм. Хто був причиною того, що Бог підняв шторм? Ну, Іона. Ну, Іона. І там, якщо ви будете читати в російському перекладі, бо є різні переклади, але я не слідкував по інших, але саме в російському перекладі, синодальному, там написано такого. І шторм піднявся такий, що корабель от-от готовий був розбитися. Запитання, а чого не розбивався? Або команди не було? Розумієте, корабель чекав команди. А хто віддає команду? Може, диявол? А він би і хотів віддати команду того пророка потопити, щоб він не пішов в Ніневію, і та Ніневія не спаслась. Але скільки б він ту команду не віддавав, все одно вона не буде мати ніякої сили. А корабель чиєї команди чекав? І корабель чекав команди. Написано, він вже готовий був розбитися, але ось не дає команди. От і все. І якби Бог дав команду, він би розбився. Але Бог не дав команду. А Бог сказав, що? Припинитися шторму, припинитися хвилям. І корабель далі поплив. Ми інколи думаємо в житті, що оці речі, вони від людей залежать. І ми там починаємо говорити, о той такий, той. Друзі, да все керується всесильним. Все керується Всевишнім, алілуя, Вседержителем, Всемогутнім. І буде все одно те, як він рішив. І ніхто цього змінити не зможе. Але ми можемо будити його, так як Павло і учні. Господи, ну тільки давайте не будемо казати «погибаємо». Знаєте чому? Бо почуємо слово те, яке? Мало віри. Ну чого ми погибаємо? Да ми живемо. І я хочу сказати, ми не просто живемо, ми процвітаємо. Подивіться, який дорогий бензин, солярка, ми їздимо на машинах. Який дорогий хліб, ми його купуємо. Подивіться, в яку одежу ми вдягнуті. Подивіться, які в нас дома молитви. Та зайдіть в наші доми. Де ми процвітаємо, ми не погибаємо. Але то все дала нам Божа рука. Алілуя. Тому думка така. Тримайся Ісуса Христа. Слідкуй за тим, щоб Він завжди був в твоїй лодці. Якщо Він пообіцяв, Він обов'язково доведе тебе куди? До кінця. Амінь? Амінь. Друзі, я бачу, ми трошки затягнемо зібрання. Але ми не хочемо ті псалми, які в нас є, вести додому. От ще прозвучить псалом чи два, і остання проповідь до молитви, і будемо молитися. Амінь.